Богдан є 231. Це 14.6-метровий тролейбус, низькопідлоговий міський тролейбус, перший з низькопідлогових тривісних підвищеної міськості в Україні, що випускався з 2007 по 2008 роки. Корпорацію «Богдан» спершу у Черкасах, пізніше на Луцькому автомобільному заводі. Довжина цього тролейбуса сягає 14 560 мм, ширина – 2550 мм, висота – 2900 мм, база – 7400 та 1640 та 9040 мм. Кліренс – 125 мм, маса без пасажирів – 13 295 тонн, повна маса – 22 815 тонн. Максимальна швидкість цього тролейбуса – 60 км за годину. Місць лідери сидіння – 41-43+1 та одне місце для водія. Нормальна кількість – 120, повна міськість – 136-153. Назва двигуна – «Динамо» – ДК-211БМ виробництва «Динамо». Керування «Айметис» – транзитне виробництво «Черкес» АЕС «Прага». Потужність – 175 кВт. Робоча напруга – 550 вольт. Бортова напруга – 24 вольт. «Богдан» Е-231 стали найпершими та 400-метровими тролейбусами, побудованими в Україні. Тролейбус став проєктуватися ще з 2006 року. Збирати їх ще почали в вересні 2007 року. Перші два кузови тролейбусів були зроблені в Черкасах, однак електрообладнання до них вже ставилося на Луцькому автомобільному заводі. Тролейбус Е-231 виконує кузов та і багато інших комплектуючих 14.6-метрового тривісного автобуса особливо великої міськості. «Богдан» А-231 збирається у Черкасах. Їх випущено більше 10 штук. Перші три тролейбуси на початку осені 2007 року почали проходити пробну експлуатацію в Києві, де їх і залишено. Вони не були ідеальними та у них було виявлено ряд недоліків. Хоча і переваг ці тролейбуси мають теж багато. До лютого 2008 року їх випущено ще 5. Вони були зібрані на УАЗі і залишено у Луцьку, де вони працюють дотепер. Модель нині знято з виробництва. Луцький автомобільний завод перейшов до випуску іншої лінійки тролейбусів, починаючи з двох презентаційних «Богдан» Т-501.11, закінчуючи новими 15-метровим «Богдан» Т-801.10, у якому було вирішено переважну більшість проблем даного тролейбуса. Усього Е-231 випущено 8 штук, і 5 з них працюють у Луцьку, і 3 у Києві, де один вже встиг зламатися, у нього щось сталося з карданим валом. Можливо, скоро буде відремонтовано. Новий тролейбус зараз коштує 1 мільйон 60 тисяч гривень. Через довжину машин та їхнє зелене заводське пофарбування, пасажири їх прозвали крокодилами. Київські крокодили не є одинокими. У Києві у місті також працюють 8 їхніх братів автобусів «Богдан» А-231. У теперішньому часі тролейбус «Богдан» Е-231 у Києві не експлуатується через те, що ці тролейбуси були списані у 2015 році. А у 2016 році ці машини були розкомплектовані, а у 2018 році 3 одиниць даної моделі тролейбуса «Богдан» Е-231 були передані у покинутому автобусному парку номер 7 для списання виведених із експлуатації тролейбусів, автобусів та маршруток. І тролейбус «Богдан» Е-231 у Києві назавжди увійшли в історію.